В Анатолія Конькова з'явився перший конкурент. Колишній голова Всеукраїнської профспілки футболістів України Олег Печорний – перший офіційний кандидат на посаду президента ФФУ. Вибори нового керівника українського футболу відбудуться 6 березня наступного року. Дніпро починає скидати баласт. Днями на правах вільного агента команду покине Младен Бартулович, якого готова пригріти полтавська Ворскла. Наступними у чорному списку є Володимир Польовий, Лео Матос і Сергій Політило. Новоспечений батько не забув про своїх шанувальників. Володимир Кличко 4 мовами привітав фанатів із різдвяними та новорічними святами. З Новим роком та Різдвом Христовим! Новак Джокович надає перевагу чесним заробіткам. Перша ракетка світу зізнався, що у 2006 році йому пропонували 100 000 доларів за участь у договірному тенісному матчі.